Помаранчева революція і революція гідності. Чи це є події одного порядку? Я вважаю, що в певному аспекті це є події, без сумніву, одного порядку. Більше того, це тут є прямий взаємозв'язок, тому що перші дні події 13-го року на Майдані, коли вийшли в перших, скажімо, лавах молоді журналісти, студенти, молодь, вони вийшли за не чисто за якихось там політичних уподобань чи інтересів, а на захист державної незалежності України. І тому їхня жертовність і розвиток революції – це ніщо інше, як спроба утвердження нової української нації, і яка своїм прикладом брала попередників, борців за незалежність України на початку ХХ століття, національно-визвольних років 30-х, 40-х, 50-х років, ну і тим паче 90-х, коли постала українська незалежна держава. Ваша участь в громадському русі спочатку 1990, потім 2004 і в результаті 2013. Що змінилося за ці роки? Коли так звана була оголошена вищим партійним керівництвом в Кремлі із безвиході перебудова, всі підневільні нації колишньої Радянської імперії почали об'єднуватися в громадські і громадсько-політичні організації, яких тоді називали неформали. Ось. І виникла така організація, ну, спочатку це була Відроджена просвіта, а потім Народний рух України, от, Українська гельсінська спілка, в яку ми тут вступали, це спілка, створена нашими шістдесятниками політв'язнями. Ось. Тоді ми всі свої справи, от ми ж не займалися тоді професійно політикою, згорнули в сторону і нас, як би кажуть, покликали приклади, про які ми знали, як це була тема і заборонена, але тим не менше у нас на Рівненщині про повстанський рух на Волині, про події революційні 18-20-х років. От періоду Української Народної Республіки. Тоді ми об'єдналися не тільки на Рівненщині, по всій Україні, в Народний рух України, в інші демократичні організації. І ця тоді боротьба, на щастя, вона тоді обійшлася без жертовності, ну, там, за виключенням деяких окремих там, подій, які були в Прибалтиці, в Москві. Але тоді вже ця машина, репресивна гільйотина, заржавіла на деякий час, на щастя. От. І не могла так спрацювати в певних обставин, які тоді склалися. Ось. І, ну, що врешті-врешт привело до незалежності. Ось. І тоді ми були активні, звичайно, проводили різну роботу, от, розбудовували осередки організації, створювали засоби масової інформації, газети. От, зокрема, у нас була така газета «Рада». Це окрема тема. Її провозили тоді таким ще підпільним шляхом з дружньої нам Прибалтики, з Вільнюса. Тоді була монополія Компартії. У нас в області було, як ми знаємо, «Червоний прапор», орган обкому Компартії України. І молодіжна вважалася газета «Зміна». Це орган обкому Комсомолу. От, телебачення, ніхто туди і гадки не мав, що когось пропустить, бо борці за незалежність України, тоді молоді рухівці, вони не мали ніякого статусу до обрання їх в Верховну Раду чи в органи місцевої, там, обласної чи міської ради. Це було все пізніше. Постало питання створити свій друкований орган. Попри те, що ми робили всі неформальні об'єднання, робили як хто міг листівки, це був такий напівкустарний спосіб. От. І більш так, скажімо, професійно ми підготували тоді всі обласні осередки руху в Україні. Та й взагалі, бувши Радянський Союз, країни Балтії, Білорусія, Кавказ, російська демократична преса тоді була неформальна, як називали. Вони всі друкувалися в Прибалтиці, а точніше в Литві, в столиці в Вільнюсі. І от оці
скажімо так, трафіки. От, підпільна лінія зв'язку, щоб треба було пересікти реакційну Білорусь. Оці всі пункти, до речі, тоді вилучали страшно КГБ і міліція ці тиражі газет. Хочу так до честі сказати, що наша організація на той час жодного разу не попалася і весь всі речі провезла газети, ми її друкували там, привозили сюди і тут вмить людям на майданах роздавали або під час зустрічі на зборах безкоштовно. Це така була романтична річ, з чого починалася тут журналістика незалежна на Рівенщині. Молодість, як кажуть, бездумна і така вона наполовину, якби це закономірна, авантюрна. І будь-яка революція, вона спочатку притягує таку молоду верству населення. Ось. Так і тоді було. Ну, в 90-му році, 89-му була певна небезпека також. Але тим паче тоді були і арешти, і побиття громадян. Ось тут у нас на Замковій було таке відоме побиття після одного з судів, судилищ, коли на 15 діб посадили наших провідників тоді народного руху, Миколу Поровського, Івана Демінюка, Василя Червонія. За черговий несанкціонований мітинг по правам людини, за народний рух, за українські питання відповідні політичні. Тоді було відповідно розгон, тоді ще ОМОНом, ще не було Беркуту. Така була структура міліцейська. Ну, тоді довелося і мені трошечки так полежати з трусом мозку. Українська держава вже має понад чверть століття досвіду своєї незалежності. Яку дорогу, який шлях пройшло українське суспільство за цей час? І яка роль на цьому шляху належить саме українським революціям 2004 і 2013 років? Є декілька причин, я вважаю, що приводять до таких застійних моментів, до конфліктів в середовищі суспільства українського. Адже ми здобули незалежність, таку реальну, тверду, в соборних землях в кінці ХХ століття, коли фактично вже були сформовані всі, так скажімо, держави, які її здобували і втрачали, і Європа вже були утворені нові європейські цінності у вигляді політичного союзу, Євросоюзу, політично-економічного. От. Україна, на жаль, пішла задніх і з розпадом радянської Московської імперії здобула незалежність в соборних землях, але на відміну від країн Балтії, скажімо так, вона не мала власного досвіду. Це досить важливо. Ось. І, в принципі, всі ці речі почалися з голого місця, з нуля. Ось. І нація, як політична нація, нова, модерна, не була сформована. Вона тільки от зараз завершує, я вважаю, своє таке формування. Ось. Різні були частини України, землі по-різному до цього готові. Була відмінність певна в Західній Україні, в Східній. Я сьогодні не бачу такої відмінності. Не бачу, тому що останні роки, скажімо так, показали, що Східна Україна набагато піднялася в своєму розвитку суспільно-політичному, і хлопці молоді звідти боронять землю українську не менш завзято, ніж, скажімо так, вихідці Західної України. Важливим є таким фактором, що в Україні в часи СССР було сконцентровано дуже багато, скажімо так, поборників колишньої імперії московської, радянської. Це і в образі, скажімо так, колишніх ветеранів, політруків, КГБ. Все це тут знаходилось, воно нікуди не ділося. От. Їхня діяльність легальна у вигляді комуністичної партії, інших там союзів руського народу, під прикриттям так званої Російської православної церкви, різних так псевдопатріотичних
насправді шовіністичних московських організацій. Вони робили свою руйнівну роботу. З другого боку, недостатні недоробки 90-х років націонал-демократів в силу певних причин, звичайно, привели до реставрації тої проросійської більшості, яка була сформована часто в парламентах. Ось. Це привело і до великої корупції, яка також роз'їдала і обороноздатність держави, і там впливала на соціальний стан простих українців. І тому такі речі, вони, як правило, це не тільки приклад України, приводять до революційних ситуацій. До революційних ситуацій, які, власне, була революція покликана остання для збереження під загрозою втрати самостійної держави, української держави. Ну, такі приклади були. Навіть це можна в якійсь мірі з Францією, з історією Франції порівняти. Там були такі приклади, що революційна боротьба з деспотією всередині держави Франції одночасно була і виступом за збереження Франції як незалежної держави. Найбільша проблема, кажуть, і у людства, і в конкретної людини – це хибні очікування. Наскільки можна говорити про те, що так сталося і після революції 2004 року? Що пішло не так? І чи ми маємо вже результати 2013 року? Бачите, очевидно, людина – це таке створіння Боже, що в неї закладені в її думках набагато більше уяви, як кажуть, важливіше за знання. Ось. Хоча є реальності. І ми тут не є новатори, я вважаю, ми проходимо, у нас є своя специфіка формування нації, формування держави, як такої української соборної самостійної держави. Ось. Але і тут можна навести багато прикладів, що не треба посипати в такому випадку собі, як кажуть, голову попелом і рухатися вперед. Бо завжди суспільство очікує від революції щось такого незвичайного. Ось. А коли приходить, скажімо так, постреволюційний шлях, то є категорія людей, які розочаровуються, категорія людей, можливо, більш прагматичні, які чи такі конструктивно знають, що революція, вона буде мати успіх. Що таке революція? Це чи будь-то політична революція, чи науково-технічна, вона приводить до моменту, це різка зміна чогось, різкий стрибок, поштовх для того, щоб потім швидше закріпились еволюційні проблеми. Ті, що думають, що жити революція заради революції, суспільство налаштовувати на перманентну революцію, тут успіху не буде. Буде хаос і розвал. І тому революція має тоді успіх, коли після неї, скажімо, в політичному плані будуть якісь внесені конкретні конструктивні зміни у вигляді реформ, зміни самого суспільства. Тут одної влади, яка б вона добра чи погана не була, б недостатньо, тому що владу, власне, і обирає весь народ. Як би хто казав, що ні, тому що влада, яка прийшла, наприклад, після подій Майдану, це є влада Майдану. І ті, хто її обрав в більшості, вони мають взяти, вибачте, плуга в руки і разом з представниками тої влади контролювати її, звичайно. От. Домагатися, не домагатися швидше перевиборів, а домагатися тих депутатів, які були послані, скажімо так, виборцями в парламент, щоб вони відзвітувалися за свою роботу по завершенню їхнього депутатського терміну. От. І тоді, відповідно, я вірю в еволюційні процеси. От. Знаєте, знову-таки, з Великої Французької революції можна взяти приклад, коли люди казали, ми здобули Бастілію, а що ми з того маємо? Задовільніть наше питання. І так, це ж історія, на жаль, має, чи на щастя, здатність повторюватися. Це філософська більша тема така. Я вважаю, що сьогодні, тим паче, коли йдуть, є російська інтервенція, ми забуваємо ще цей момент, держава знаходиться в таких суворих умовах, тим не менше, ми бачимо, що є певні напрацювання і по реформам, як би вони важко не давалися. І тому треба
всім, хто патріотам, гуртуватися, об'єднуватися і рухатися вперед. У 2004 році йшлося про те, що реальну незалежність можна завоювати тільки кров'ю. Ми вже маємо четвертий рік, як в Україні проливається кров. Чи принесло це нам реальну незалежність? В 90-ті роки, я зайду, боротьба за українську незалежність. У нас були наші вчителі і наставники, це шістдесятники, які в Народному Русі грали таку, знаєте, роль такого ядра. От. Це Левко Григорович Лук'яненко, покійний Михайло Горень, Ірина Калинець. Багато дисидентів, всіх зараз я не буду перелічувати. От. Ми вчилися від них, і хоч напрямок нашої боротьби був в руслі демократичному, все-таки ми відчували і готові були до подій, які виникли, на жаль, в 2013-му, взимку 2014 року. Ми тоді готувалися. Ми не думали, що так розв'яжеться таким шляхом, скажімо, розпад імперії радянської, комуністичної. І слава Богу, що тоді так все обійшлося. Але воно вистрілило. Вистрілило в 2013-2014 році. Чому? Тому, коли Україна була, до цього Росія готувалася. І, власне, ми не знали, коли це буде, але якщо відкрити часопис «Волинь», якому я працював, ми кожен рік писали матеріали на тему «Україна в небезпеці». Це просто ставлення КГБ-ської кліки, який в Кремлі вирішив тільки так, військовими методами, він вирішив на ослаблене тіло України напасти тоді, коли вона була доведена його ж агентурою або місцевими корупційними кланами до того, що в нас була ослаблена армія. І поштовх, звичайно, був для Росії неочікуваний, це виступ нового покоління, яке народилося за державну незалежність. Майдан налякав Путіна, його кліку. Звичайно, питання Криму, а що буде з базою військовою їхньою? Тут питання НАТО. Я не відкриваю великих там таємниць чи щось такого сенсаційного. Це все підштовхнуло до інтервенції московської. Але, знаєте, є мирні шляхи здобуття незалежності в тій же Європі. Словаччина тихо і мирно, поцивілізовано розійшлася з Чехією. Ну, Балкани там трагічні події були. А от Словаччина, є приклади. Але ж в них не було на кордоні такого монстра, який мислить по-імперськи. Це Росія. Для неї будь-яке існування державної незалежності і державного уряду – це виключення. І тому ми маємо те, що ми маємо, сказав наш земляк. Чи вважаєте ви, що за 25 років, коли ми будуємо незалежну державу, ми маємо вже на своєму рахунку дві революції, ми побудували здорове суспільство, яке може бути відповідником європейського? Чи ще потрібно його лікувати? Нація формується в багатьох випадках століттями. От. А тим паче нація, яка не мала своєї держави, Єдине, що втілює оптимізм, це те, що наш світ сьогодні більш динамічний. Ми живемо в вік високих технологій, швидких комунікацій, електронних засобів і такого відкритого суспільства. Є надія, що ми пройдемо цей шлях, який проходили попередні наші сусіди, там західні держави, і вони також проходили такий шлях, але значно довше. От. А суспільство має самовдосконалюватися. І, звичайно, сьогоднішні молоді люди, вони є різні, але в основному вони зовсім не такі, які були ми 25-30 років. Ті, які починали боротьбу за незалежність, і вони по-іншому бачать світ. І доказом цього є от перемога 14-го року на Майдані, в революції, зміна влади. От. Єдине побажання, щоб молоді люди, які будуть далі розбудовувати державу, їм щоб було, щоб вони керувалися досвідом попередників, не відкидали його і в своїх діях робили мудрі кроки. От.
не схилялися на будь-які авантюри чи провокації. А суспільство, воно все починається з коздуга, як казав В'ячеслав Чорновіл. Україна починається з тебе. Треба спочатку наводити лад в своєму дворі, на своїй вулиці, ну, принаймні, хоч би в лісі не смітити. Подивіться, що воно зараз робиться на природі. Всі бачать, як от. Це ж ніхто не заносить сюди сміття, не з Польщі, не з Росії, зрозуміло, що потім, що ми вимагаємо щось від Верховної Ради, від уряду, від президента, дехто вимагає конкретно, то треба починати з себе. З місцевих осередків, з самоврядування, там, школи, з виробництва, з порядку. От. І тоді, з часом, я вважаю, вірю в це, що ми займемо достойне місто серед, скажімо так, європейських народів, серед держав Європейського Союзу, бо ми є Європа, географічний центр Європи.